Всі дільниці відкрилися без запізнень о 8-й годині ранку. Всього працювало 6 дільниць – 4 в місті Іршава та по одній в селах Лоза і Собатино. Дільниця відкрилася вчасно о 8-й годині ранку. Тоді ж підійшов уже перший виборець. Відчинилися о 8-й годині і зразу вже о 8:01 вже у нас був перший виборець. Всього у списках був 9001 виборець. Загальна явка склала 49%. Пік виборів припав на 12-13 годину. Після того, як люди поверталися з богослужінь. Жителі Іршави, сіл Лоза і Собатино обирали із 7 кандидатів. Згідно з протоколами, що отримала міська виборча комісія, очолюватиме територіальну громаду діючий міський голова міста Іршава Степан Бобик. За нього проголосувало 2686 виборців, а це відповідно 62,52%. Найближчий конкурент Віктор Товстий набрав 665 голосів, а це відповідно 15,5% голосів. Інші кандидати набрали ще менше. Юрій Примич – 8,91%. Іван Бізіля – 7,6%. Василь Бобик – 2,7%. Ярослав Сухан – 1,92%. Іван Клим – 0,78%. Загалом 6 партій подолали 5-відсотковий бар'єр і проходять до міськради Іршавської ОТГ. Від єдиного центру пройшло 9 депутатів, по 4 від ВО «Батьківщина», «Наш край» та «Відродження». Єдність у депутатському корпусі представлятиме 3 депутати, «Самопоміч» – 2. Загалом на дільницях ніяких порушень під час виборів не зафіксували, принаймні офіційно. Серед проблемних питань, за словами всіх голів ДВК, те, що деяких людей не включили до списків. Були й такі, що приходили на дільниці без паспорту. Як таких скарг не було, порушень на дільниці теж немає. Всі спостерігачі ведуть себе теж спокійно. Що можу ще сказати? Зауважень до членів виборчої комісії не було. Відсутність паспорту у виборців на дільниці вже під час отримання бюлетеня хочуть отримати, але паспорта, на жаль, не завжди є. Ну, звичайно, що ми не ведемо без паспорта. У самих же виборців настрої оптимістичні. Покладають великі надії на позитивні зміни після самого голосування та й власне створення ОТГ. Я змушена була прийти віддати за певного кандидата свій голос. І надіємося, що будуть кращі зміни в нашій Іршаві. Найби все покращило усюди. Думаю, що може зміниться життя на краще. У мене дуже великі сподівання на об'єднану територіальну громаду. Вважаю, що дуже на хороший крок пішла Іршава, Лоза і Собатино, щоб об'єднати зусилля громади, держави і громади в державі.